Як ми говорили на початку сьогоднішньої святої меси, сьогоднішньої Євхаристії, все, що ми маємо, воно походить від Бога. Ми за все, насправді, щодня маємо Господові дякувати. Дякувати за те, що Він дає нам не лише тоді, коли ми просимо, але деякі речі дає навіть на випередження. Бо так само, як малі діти, вони до кінця не знають, що їм потрібно, але батьки дають їм це необхідне. Але приходить такий час, коли людина починає шукати, що насправді їй потрібно, починає робити свої вибори. І так само з таїнством Пресвятої Євхаристії, над яким ми сьогодні в особливий спосіб схиляємося, є дещо подібне. Воно було дано церкві як дар від Господа. Але кожного разу, кожної неділі, чи то в буденний день, це ми обираємо Євхаристію. Це ми обираємо зустріч із Господом, який приходить до нас чудесним способом на такий вівтар. І я хотів би, щоб сьогодні ми по-особливому відчули якби дві сторони певної співпраці із Господом. Перша сторона – це є дар. Це є дар Бога, який до нас промовляє, який діє. Це дар Бога, який робить більше, ніж ми навіть очікуємо. Дар Бога, як найкращого батька, який все знає, знає, що нам потрібно, знає, коли потрібно, і в якій мірі, в якій кількості так само потрібно. Якщо ми можемо цю сторону вважати закритою, якщо насправді кожен з нас є віруючою людиною і знає, що кожного дня ми маємо преклонятися перед Господом, ми маємо прославляти Його, і що робимо сьогодні в особливий спосіб, згадуючи Пресвяту Євхаристію, то я хотів би перейти до другого моменту, над яким би хотів сьогодні по-особливому якось присвятити час. В сьогоднішніх читаннях, особливо в першому читанні і в Євангелії, ми бачимо участь людини в тому, що має зробити Господь. Ще в першому читанні, коли Господь встановлював певні правила поклоніння Йому, жертвоприношення, правила очищення кров'ю складеної жертви, Він Мойсею чітко сказав, що Він має зробити. Тобто він мав пройти певні етапи підготовки цієї жертви. Якщо повернемося до сьогоднішнього Євангелія, подібно Христос відсилає своїх учнів, що вони приготували пасхальну вечерю, вечерю, яка для Христа буде остатньою, а для учнів Його вона буде першою по-особливому. Це буде перша особлива вечеря, під час якої Господь стане для людей близьким. І потім він скаже, і це чиніть в пам'ять про мене. В сьогоднішньому уривку Євангелії є навіть певний діалог Ісуса з учнями. Ви підіть, хтось вас зустріне. А якщо він, ми знаємо в ширшому тексті, а якщо хтось вам скаже, навіщо ви це робите, ви скажете йому це. Потім Євангелія говорить, що це все відбувається так насправді. Ми б сказали, це якийсь додаток. Це щось такого, таке необхідне, не є конче потрібне в цьому моменті. Чому Євангелія пише про це? Тому що пише про певний процес підготовки, певний процес участі людини в ділах Божих. Ми, можливо, не кожен знає всі слова, які священник промовляє в тиші, приготовлюючи дари. Але щоб перейти ще до цих моментів, хочу згадати інші вчинки, які відбуваються в тиші, про які так само можемо не згадувати, але сьогодні добрий день, добра оказія для того, щоб подякувати і тим, хто готує літургію, і в такої будемо говорити в тиші. Ми знаємо, що на вівтар приноситься хліб. Його хтось мав приготувати. Приноситься відповідно віно. Відповідно, хтось мав це приготувати. Ми приходимо до храму і бачимо, що кожного разу по-інакшому виставлені квіти.
ми маємо признати це і подякувати сьогодні тим, хто долучається до цього. Так само до літургії підготовлені відповідні співи. Але ми знаємо, що вони експромтом так само не співаються. До цього треба приготуватися. Ті шати, в яких є священнослужителі чи асиста, їх так само треба підготувати. Багато інших речей, вони потребують підготовки. І в літургії, коли священник в тиші приготовляє дари, коли всі співають пісню, говориться про те, що ми Господу приносимо дар, який отримали від Нього, але і обов'язково додається і плід людської праці. Тобто людина так само приклала до цього зусилля, щоб ці дари були на цьому вівтарі. А ми знаємо, що з духовної сторони кожен із нас має прикласти інші зусилля для того, щоб так само опинитися на цьому місці, для того, щоб сьогодні мати можливість приступити до Ісуса, зустрітися з Ісусом, щоб Він увійшов до нашого життя, впустити Ісуса до нашого життя. Ми знаємо, скільки інколи протягом тижня або просто між Євхаристіями до нас може приходити спокус, щоб продати Ісуса, щоб обміняти Його на дари цього світу. І кожна людина, яка бореться зі спокусами, кожна людина, яка в разі чого, що станеться, кожному із нас стається, ми проходимо через таїнство покаяння, вона проходить оцю дорогу підготовки. Вона проходить дорогу до цього вівтаря, щоб бути достойним прийняти сьогодні Ісуса до свого серця. Хочу сказати, це також є велика робота. Це також є велика праця для того, щоб цю вечерю з Господом споживати гідно. І ще є дуже один важливий момент під час літургії, який так само, можливо, не кожен помічає або помічає, але не завжди знає його значення. Він для мене, не знаю, так кожного разу промовляє якби по-новому. Коли священник на вівтарі приготовляє вино, він додає до нього трошки води. Лише в одному такому фільмі, можливо, для когось відомому, такий актор Роберт Де Ніро, він говорить для такого прислужника свого: пам'ятаєш, більше вина, менше води. Ну, хтось би міг усміхнутися і сказати, ну, так, звичайно, вино завжди приємніше. Але насправді хочу сказати, що це є літургійний текст, жест, який має в собі дуже велику глибину. І щоб цієї води насправді не було забагато, багато священників вживає спеціальну таку лижечку, щоб там було не більше краплі. Тобто, щоб було те, що можна побачити, але щоб цього, боронь Боже, не було забагато. Не для того, щоб вино не мало відповідної консистенції. Це є знак певного змішання. Змішання того, що є божественне, з тим, що є людським. І хочу для кожного із нас сьогодні пригадати такий наш момент приходу на Божу службу, коли хтось скаже: я йду сьогодні на святу месу, бо маю просити про здоров'я для дітей, собі про здоров'я, про роботу нову і багато-багато іншого. Я хочу пригадати всім нам оцей знак. Божественне – це багато, а людське – це краплина. Краплина, яка розпливається в божественному. Так, я не хочу піднімати нової теми, але ця краплина, яка розливається в божественному, вона не втрачає своєї особистості. Пам'ятаємо, Господь створив нас на свій образ і свою подобу. Ми не втрачаємо в Бозі якісь енергії, ми не втрачаємо своєї особистості. Але проте іншим разом. Тобто, ми запрошуємо Господа до свого життя, але ми не запрошуємо Його просто до наших планів. Боже, дай, щоб мої плани реалізувалися. Ми все робимо для того, щоб увійти в плани і задуми самого Бога. Тобто ми робимо оцей крок, об'єднуючись із Господом, впускаючи Його до свого життя і говорячи: Господи, керуй. Господи, провадь. Так, до цієї сьогоднішньої Євхаристії ми так багато зробили. Ми підготували відповідні співи,
Ми підготували все на вівтар, ми прикрасили його. Ми, можливо, так само організували трансляцію цієї святої меси, щоб це слово і ця подія могла дійти до тих людей, які не мають сьогодні доступу до вівтаря, які знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться на територіях сірої зони, до наших парафіян, які сьогодні боронять нас на лінії фронту, або знаходяться в іншому місті і не мають фізичної можливості приступити сьогодні до вівтаря. Це так само підготовка, це так само праця. Але головне, ми пам'ятаємо, що в цьому всьому обряді, в цьому таїнстві, в цьому святому містичному знаку Бог є на першому місці. То Бог є той, який сьогодні промовляє і діє. Він є той, який перемінює наше життя. Він є той, який взагалі наповнює його, наше життя, сенсом. І знаєте, перераховуючи ті всі речі підготовки до святої меси, сьогодні, маючи нагоду зустрічі і спільної меси з керівниками, директорами фундації «Допомога церкві в потребі», я не можу згадати одного такого проекту, який був реалізований на початку повномасштабної війни. Священники нашої дієцезії отримали 60 наборів до спробування святої меси в якихось надзвичайних ситуаціях, тобто поза храмом. В 90-х роках така валіза з чашею, зі всіма необхідними параметрами, зі свічками, для священників було чимось нормальним, щоб дійти до тих людей, які чекають його. В напівзруйнованих храмах, в сільських хатах, тобто в будь-якому місті, де люди готові зустрітися на Євхаристію. Тепер настали інші часи, і наші храми на сьогоднішній день, дяка Богу, насправді є забезпечені всім необхідним. Але з'являються такі спільноти, з'являються такі місця поза храмом, чи то близько лінії фронту з нашими військовослужбовцями, чи з іншими людьми, які є поодаль сьогодні від своїх парафій, де саме ці набори мають бути принагідні, мають бути великою допомогою. Я дякую сьогодні Господові за вашу допомогу не тільки в цьому проєкті, але хочу пригадати, що в наших молитвах, в наших подяках перед Господом всі наші добродії або ті, які допомагають нам у нашому віровизнанні, у нашому свідченні, ті всі, хто допомагають, вони так само є в тих перших рядах, як ті, за кого ми дуже сердечно постійно молимося. І сьогоднішній день ще разом із вами для нас ще показує оцю єдність церкви. Церква, яка може часом всередині себе сперечатися, мати інші бачення, але постійно повертатися до одного і того самого Божого Слова, яке випроваджує нас на пряму лінію, приходячи до Христа, який не говорить так або так, він так або ні. Ми єднаємося із Богом, який в цьому такому страшливому часі, в часі випробування, всіх нас наповнює своїм сенсом. Він наповнює нас своїм духом. Він наповнює взагалі ціле наше життя цією надією на воскресіння і на життя вічне. І вже сьогодні ми маємо участь прийняти, перепрошую за тавтологію, ми маємо можливість прийняти участь у Євхаристії, яка є такою запорукою і пророчим знаком того, що колись будемо разом зібрані там, де Господь приготував нам вечерю вічну. Нехай до неї дійде кожен. І той, хто сьогодні є вже багато років з досвідом духовного життя, хто сьогодні перемагає всі виклики цього світу, спокуси світу, і той, хто з цим дуже крепко бореться, ті, що є в храмі, ті, що є десь далеко поза ним і, можливо, єднається з нами лише духовно і через це причастя, але духовне святе причастя. Нехай сьогодні об'єднаємося ми всі у спільну таку родину і прославимо Господа
у цьому спільному поклонінні, як під час Євхаристії, так і потім під час Євхаристії, під час процесії, яка, звичайно, цього року не може бути поза межами храму, але нехай від того вона не буде більш наповненою Божою присутністю. Амінь.